У Дніпрі вже п'ятий рік поспіль діє програма «Бюджет участі». Завдяки їй співвласники багатоповерхівок ремонтують свої будинки, впорядковують простір навколо та розвивають інфраструктуру своїх районів. Серед переможців минулорічного конкурсу – ОСББ «Кедріна-47». Його проєкт – асфальтування прибудинкової території. Його авторка Марина Руденко каже, їхній ОСББ вшосте перемагає у бюджеті участі. Ми зробили багато по благоустройству. Дорогу і тротуари – це з тієї сторони дома. Здесь мы сделали ремонт трех крылец, построили пандус, накрыли подвалы, сделали трубы, поменяли трубы отопления в доме, сделали полы. Повністю всі 12 етажів, всі коридори положили плитку. Загалом цього року за програмою «Бюджет участі» у Дніпрі реалізують 152 проєкти на суму 48 мільйонів. 13 з них на загальну суму понад 2 мільйони гривень подали ОСББ, кажуть у міськраді. Порівняно з 2020 роком цьогоріч фінансування на втілення ініціативи містян збільшили на 17 мільйонів. Вони направлені для того, аби покращити комфорт внутрі будинку або територію біля будинку. Це можуть бути і дитячі майданчики, і роблять благоустрій всього двору, встановлюють лавки, ремонтують свої сходи, пандуси, влаштовують клумби. І ще одна програма підтримки ОСББ – енергоефективна оселя. Щороку в муніципальний бюджет закладають кошти на часткову 30% компенсацію на кредитах, які об'єднання беруть на впровадження енергоефективних заходів. Ще 40 дає держава, 30% сплачують самі мешканці. ОСББ Слобожанський три роки поспіль брав участь у програмі. Таким чином змогли втілити у життя низку проєктів на суму 1,5 мільйона гривень. Третину цих грошей, 510 тисяч, відшкодувало місто. Ми поставили вікна в під'їздах в рамках теплого кредиту. Второй год мы подавали на теплый кредит, мы поставили ТП, это тепловые насосные станции для двух домов, в каждом доме своя станция. В третий год мы утеплили все трубы, все, что было сделано до этого. От і поміняли водоснабження. Програма «Енергоефективна оселя» діє у Дніпрі з 2018 року. Наразі свої проєкти втілили понад 80 ОСББ. Співвласники об'єднань міняли труби теплопостачання, утеплювали цокольні поверхи, встановлювали лічильники. У міськраді відзначають, щоб отримати теплий кредит, необхідно звернутися до відділення Державного банку і надати пакет документів. Далі ОСББ підтверджує цільове використання кредитних коштів, банк формує реєстр і подає інформацію до Департаменту інноваційного розвитку. Якщо все гаразд, міський бюджет компенсує ОСББ до 30% витраченої суми, але не більше, ніж 150 тисяч гривень на один кредит. Марія Требушенко, Денис Крикос, Open News, телеканал «Відкритий».